Live my life around a picture taken when we met. Spending all of my time chasing your silhouette. For all we go through, I wanna change you. As my mind's running in reverse, trying not to forget who we were. What is that? Here we go. Ясно, заметки просто не надо повторять, он должен понять. Две вещи, что они очень нормально тоже прессингуют. Это означает, тому надо вырваться, когда идут пас, идти на пас. И так же самое, Ян, тут тысячи вайрах, хватит. Ну, ребят, больше поборись. Матч. Не забил ничего. Щойно закінчилась одна 64 турніру, в якому ми зустрічалися з командою. Дуже складна назва, щось там 100D з Чехії, і ми програли з рахунком 3-1. Насправді неприємно програвати. Проте гра в нас, на жаль, не була повністю, на нашу думку, справедливою. Тобто у нас є певні претензії до суддівства, і ми будемо це обґрунтовувати в своїй формі. Але як би то не було, я вважаю, перший виступ команди Лемберг на такому міжнародному турнірі Czech Open надзвичайно вдалим. На цьому насправді турнір не закінчується. Ми будемо відвідувати ігри, дивитися матчі найсильніших клубів світу, набиратися досвідом, щоб потім цей досвід, ці знання, ці вміння передати і інвестувати в український флорбол.